У Хусті на території одного з відпочинкових комплексів відкрили черговий пункт вакцинації. Тут щеплення здійснюють препаратами AstraZeneca, CoronaVac та Pfizer. Адміністрація комплексу вважає, що долучитися до імунізації населення є доречним та правильним рішенням. Враховуючи зараз ситуацію, яка склалася в країні, взагалі по області, як відомо, Закарпаття, на жаль, останнє місце зараз займає по темпу вакцинації, тільки 23% населення провакциновано, було вирішено якимось чином сприяти цій ситуації у кращу сторону. І за ініціативи власне нашої мережі було прийнято рішення організувати пункт вакцинації безкоштовний для всіх бажаючих, наших клієнтів, якось стимулювати наше населення до вакцинації. Тому від сьогодні ми урочисто стартуємо наш пункт. Відгукнулося на наш запит Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації, також Хустська міська рада. Враховуючи темпи вакцинації на Закарпатті, нові пункти щеплення, зокрема на території громадських місць, баз відпочинку та інших закладах, сприяють пришвидшенню імунізації населення. Ми маємо декілька пунктів вакцинації в нашому місті. Це і в районній адміністрації, це в двох закладах освіти, але це ще недостатньо. Тому я хочу подякувати інвесторам, які будують цей заклад, які також прийняли для себе рішення відкрити тут пункт вакцинації. Це дуже добре і дуже правильно, і я хочу їх покласти в приклад. І я думаю, що, можливо, хтось ще дослухається, побачивши коротеньке моє інтерв'ю, і ще треба відкрити. Долучитися до кампанії повинні не лише державні установи, а й бізнес. Тому Апартел Ріка Хуст взяли на себе таку ініціативу. Сьогодні відбувається в місті Хуст, є надзвичайно важливою, адже соціально орієнтований бізнес долучається до цієї роботи, і на території даного комплексу відкрито сьогодні безкоштовний пункт вакцинації. Вважаю, що кожен підприємець, бізнес повинен долучатися до цієї акції. Можливо, ми таким чином запустимо певний флешмоб в межах Закарпатської області, який збільшить кількість вакцинованих людей і дасть можливість подолати нам цю страшну епідемію. Аби виробити колективний імунітет та нарешті подолати пандемію, навіть маленькі кроки даються в знаки. Тому Хустський міський голова закликає і іншим підприємствам громади долучитися до вакцинальної кампанії. Адже кожний приватний громадянин робить свій вклад у боротьбу з хворобою. Ну, такі ключові підприємства, які б дійсно могли відкрити, і щоб максимально людей. Я навіть не говорю зараз, скільки сьогодні тут вакцинувалося. Якщо тільки одна людина вакцинувалася, це також вже великий плюс. Якщо 10, 15, 20, це вона зможе себе оберегти, свою сім'ю і своїх ближніх людей. Тож бережіть себе і своїх близьких та будьте свідомими. Наразі вакцинація – це єдиний метод повернутися до нормального та здорового життя.